Відновити не можна знищити. Падіння вежі візитівки Навицького замку навесні обговорювало чимало небайдужих. Наразі пам'ятка перебуває в аварійному стані, тож передусім йдеться про її збереження, а в подальшому і розвиток. Вона дійсно є таким, ну якби, як на мій погляд, це єдина пам'ятка, яка в замковій архітектурі на Закарпатті, яка несе в собі риси автентики. Це основне завдання для нас. Адже ви знаєте, у нас домінує тепер такий стереотип, що замки розглядаються виключно як бізнесові якісь структури. А саме основне завдання за міжнародними конвенціями, навіть які підписала Україна, це збереження автентики цих об'єктів. Ще одна з основних можливостей розвитку проекту – перенесення його у віртуальну або додану реальність. Як це зробив закарпатець Іван Ілько. Хлопець відтворив Невицький замок у часи його найбільшого розквіту – на початку 16 століття. До кожного з етапів розробник підійшов направду відповідально та віднайшов усі можливі матеріали, які б могли допомогти скласти глобальну картину споруди, а також життя, яке вирувало у ній та навколо неї. Я дуже люблю Невицький замок. Я дуже часто туди їжджу. Кожен раз, коли в Ужгороді, обов'язково схожу хоча б один раз на Невицький замок. І от я прийшов туди зимою, я сів, подивився, поробив фотографії, подумав, щоб не зробити цей замок. От мені завжди було цікаво, який він був до цього. Там ним ніхто не займається, ніхто не робить реконструкції, він розвалюється. От який він був. Мені стало цікаво, я почав це питання досліджувати, знайшов людей, які в цьому розбираються, і подумав, що так, тема класна і вона може вистрілити. Більше зараз гра про дослідження. Про дослідження самого замку і занурення в це оточення і відчуття, які ти отримаєш від цього. Наразі на Закарпатті триває програма з відновлення історичної пам'ятки архітектури Невицького замку. У рамках реалізації на об'єкті передбачено відновлення веж, даху й опор замку, облаштування оглядового майданчика, реставрацію стін та освітлення замку. Рівень складності запланованих робіт є найвищим, а тому виконавці мають володіти спеціальними ліцензіями. Наша основна мета – це поетапна реставрація всіх частин Невицького замку, навіть з прилеглою територією. Планується дуже велика робота. Ми і далі подаємо наступні проекти на те, щоб поетапно здійснювати реставраційні роботи інших частин замку, адже в цьому проекті передбачено виключно реставрація двох веж і чотирьох контрфорсів тої стіни, яка фактично на сьогоднішній день знаходиться в самому аварійному стані і які є значно пошкодженими. Загалом проект розрахований на 24 місяці, а загальна його вартість становить понад 11 мільйонів гривень. За словами фахівців, у глобальних планах, під які готуються додаткові проекти, є відновлення автентичної інфраструктури замку з гончарними та іншими ремісничими майстернями, а також піших та кінних маршрутів прилеглою територією. Окрім цього, планують упровадити аудіоекскурсії. Ми плануємо створити відповідні умови для зручного і сучасного туризму на території Невицького замку. Зокрема, м'яка частина передбачає створення і розробку аудіогіду, який буде перекладений на 12 мов, і туристи зможуть, відвідувачі замку, прослухати екскурсію відповідно на ті мові, на які їм це буде зручно. Впевненості у тому, що безпосередні роботи з реставрації культового замку Закарпаття почнуть ще цього року, немає. Однак залучені фахівці запевняють, що вкластися у загальні терміни цілком можливо.